пані Інна. Жінка вже 12 років займається розведенням буйволів. Поголів'я її господарства налічує близько 110 особин. За час господарської діяльності підприємиця старанно піклується про худобу, тому щорічно проводить її ідентифікацію. Роботу з буйволами розпочалась доволі давно, це понад 12 років, але на даній території буйволи мешкають 7-8 рік. Зараз наше стадо налічується вже 110 чистокровних карпатських буйволів, а все почалося з 3 тварин. Коли сюди переїхали, то буйволів було 36. Тобто їм тут добре, їм тут подобається. Процес ідентифікації буйволів на фермі відбувся дуже добре, дуже злагоджено. У нас дуже хороші партнери. Пан Степан допоміг нам, звичайно, в цьому. Він приїхав, запропонував, допоміг. Зробилися бірки, приїхали ветеринарна служба, поставили бірки, сережки нашим дівчатам. І зараз кожна має паспорт, і це нас дуже радує. А це Михайло Дьорді. Займається розведенням рогатої худоби. Чоловік ідентифікував все поголів'я та ділиться власним досвідом у проведенні даної процедури. Дуже правильно, бо коли ти проідентифікував тварину, є за тебе знають, за тварину знають, кількість знають, що все є так, як має бути. Провіряється постійно, люди знають, йдуть, лікують їх, якщо щось є така проблема. Ідентифікація – це дуже добре, тому що знають поголів'я, не працює людина так, що сьогодні є, завтра нема. Ти зробив свою роботу, проідентифікував, люди за тебе знають. Приходить лікар, коли написав паспорт, виписали, є паспорт, прийшли бірки, вдарили і вперед, в ухо. Після проведення ідентифікації тварин фермери можуть продавати поголів'я худоби та реалізовувати продукти тваринного походження. Процес ідентифікації тварин відбувається швидко та безболісно для худоби, зазначають спеціалісти. Всі свідомо і вчасно ідентифікуються з господарських тварин, включаючи курів, дрібної рогатої худоби, свиней і коней. Свідомість полягає в тому, що вчасно звертаються через ветеринарну службу. До речі, я хочу відмітити, що в нас дуже тісна співпраця з ветеринарними спеціалістами в області. Ідентифікують тварин, ведуть їх облік та вакцинують. На Закарпатті активно триває робота піклування просвітських тварин. Є ідентифікація тварин, що є важливим напрямком в сфері євроінтеграції нашої України. Особливо в Закарпатській області, так як вона межує з прикордонними, є прикордонним регіоном і межує з Євросоюзом. Самі підприємці або фізособи звертаються до нас, так відбувається ідентифікація тварин, а також працівниками нашого управління здійснюється щоденно. Україна підписала угоду з Європейською асоціацією в частині ідентифікації тварин. Це є важливим аспектом для входу нашої України до Європейського Союзу, тому що саме ідентифікація тварин нам дозволяє відслідкувати від початку до споживача походження тварини, походження продукту, якого отримує споживач. Задля ефективності результату тісно взаємодіють профільні служби, які здійснюють та контролюють процес ідентифікації. Тому і результати відповідні, зазначають у відомствах. В області нараховується 56 дільничних лікарень, які зараз проводять моніторинг великої рогатої худоби. З фізичними особами, юридичними особами проводиться щотижневі, щомісячні, можна сказати так, профілактична співбесіда з кожним господарством і з кожним населеними пунктами, в розрізі ОТГ. Повідомляється, що буде проведено той такий-то період, перерахунок великої рогатої худоби, овець, свиного поголів'я навіть йде. Дієвим механізмом простежуваності за обігом сільськогосподарських тварин та продукції тваринного походження в Україні є сучасна система ідентифікації тварин, а саме єдиний державний реєстр. Станом на сьогодні на теренах Закарпаття ідентифіковані майже 100% тварин у фермерських та домашніх дворогосподарствах, повідомляють фахівці. До кінця року це буде охвачено окремі види тварин, такі як велика рогата худоба, вона буде точно 100% відхоплена. Вівці зв'язані трохи із специфікою вирощування нашої Закарпатської області, так як вони зараз знаходяться високо в горах, у полонинах, трохи важкодоступних місцях, але думаю, що на протязі зимнього періоду це буде зроблено вже повністю.
Відповідно до статті 4 Закону України про ідентифікацію та реєстрацію тварин, об'єктом ідентифікації та реєстрації є сільськогосподарські тварини – велика рогата худоба, коні, свині, вівці та кози. Для проведення ідентифікації та реєстрації тварини власник повинен звернутися до спеціаліста Державної установи ветеринарної медицини, який обслуговує ваш населений пункт. Фахівці наголошують, що про ідентифікацію тварин свідчить бірка на вусі тварини та наявність паспорту. Тому підприємцям та фермерам потрібно систематично проводити відповідну процедуру у своїх господарствах, аби їх діяльність відповідала чинному законодавству, а продукція була належної якості та безпечною для кінцевого споживача.